Черкаські лікарі скаржаться на відсутність вакцини від грипу. Замовлення на неї міський департамент охорони здоров'я відправив у профільне міністерство ще на початку року. Проте там із закупівлею вакцини не квапляться. Лікарі бідкують, сезон грипу уже на підході, а бажаних ліків немає. Сьогодні у студентки Вікторії справжнє свято. Її готують на виписку з інфекційної лікарні. Сюди дівчина потрапила ще тиждень тому, до цього з високою температурою пролежала 4 дні вдома. Дівчину госпіталізували з підозрою на грип. Ну, казали, що можливо щось таке, ще й друзі залякували, що кажуть, що люди почали помирати від грипу. Ось і думала, ні, я не помру, але ну, нормально. Селища інфекція. Поки що в Черкасах випадків грипу не зафіксовано, проте минулого року від ускладнень хвороби у лікарнях померло 13 людей. Лікарі вже посилено готуються до можливої епідемії. Протигрипозні препарати займають майже половину складу Черкаської інфекційної лікарні. Готові завжди, круглий год. Ми орієнтувалися на минулий рік. Та от себе лікарі захищають лише марливими пов'язками, адже вакцину від грипу, яку замовили ще на початку року, в інфекційну лікарню і досі не завезли. В середине ноября в прошлом году мы уже вакцинировались, сотрудники наши уже вакцинировались. Вы же понимаете, любая прививка, она же стопроцентно не защищает от заболеваемости. Но зато, если ты, не дай Бог, заболеешь, то болезнь будет протекать гораздо легче. Щеплення від грипу не обов'язкове, його роблять за бажанням. Проте навіть і його уже буде замало. Адже вакцини від грипу немає не тільки в лікарнях, а й в аптеках. Голова Черкаського міського департаменту охорони здоров'я розповідає, така ситуація по всій країні. Все тому, що профільне міністерство затягло із закупівлею. В країнах Європейського Союзу вакцини стали доступні ще з кінця серпня місяця поточного року. У нас, на жаль, проходило і тривалий час експертне обстеження якості. Оптимальний час щеплення від грипу – це як мінімум за 2 тижні до початку хвороби. В міністерстві обіцяють ситуацію виправити і завести вакцину до кінця місяця. Тим часом лікарі бідкаються, адже кожен день затримки може коштувати комусь життя. Олександр Цабій, Віка, новини.